Спеціальний ефір на хвилях радіо НВ триває. Триває він і на нашій YouTube-сторінці. Долучайтеся, друзі, туди, ставте свої запитання. Ми ж продовжуємо говорити про роль значення дронів у цій війні, тому що це все ще актуальне питання і, можливо, таке ключове у цьому контексті. Але найперше, звісно, коли ми спілкуємося з бійцями, говоримо про ситуацію на тій ділянці фронту, яка їм довірена. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотників 92-ї окремої штурмової бригади, долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, мої вітання вам. Слава Україні! Героям слава! Знаєте, Бахмут, ми будемо говорити про ту ділянку довірену вашому підрозділу, місто Бахмут, околиці Бахмуту. На жаль, дуже багато пропаганди російської лилося буквально впродовж усього вчорашнього дня щодо саме Бахмуту. Йшлося про те, що росіяни мали успіх на півночі Бахмуту, на такий населений пункт, як Хромове. Наші там осінтерські спільноти, українські, зокрема, наприклад, Deep State, вони запевняють, що в Хромовому росіяни мали частковий успіх, проте так, щоб прорвати якось фронт, суттєво просунутися, створити проблеми значні, цього не було. Що ви можете сказати, перебуваючи на полях? Противник продовжує тиснути на бахмутському напрямку, оскільки саме бахмутський напрямок залишається одним з найпріоритетніших для ворога. Відповідно, деякі позиції, вони є мігруючими, що мається на увазі під натиском противника, сили оборони здійснюють маневр, займають більш вигідні позиції. За рахунок прицільного вогню артилерії і наших вогневих засобів противник, який затягується на позицію, знищується, після чого ми здійснюємо знову манер і займаємо ці позиції знову. Певні мігруючі позиції є на деяких відтинках, але казати про те, що противник мав бодай частковий успіх на бахмутському напрямку, не варто. Цілодобово сили оборони відбувають атаки противника, оскільки останній місяць, напевно, противник дуже активізувався і проводить ударно-штурмові дії як денний, так і нічний час. Застосовує різну тактику. Десь штурмує живою силою після масованих артилерійських обстрілів. Десь спочатку кидає мобіків для того, щоб скрити наші вогневі позиції. Коли мобіків сили оборони знищують, вони намагаються в цей час коптерами з повітря зрозуміти, звідки ми ведемо вогонь. Після чого накривають артилерію і йдуть вже під прикриттям броньованої техніки. Але варто зауважити, що 80% техніки противника броньованої, легко броньованої, а також автівок, які забезпечують логістику, що з'являється в зоні враження наших артилерійських засобів, а також засобів БПЛА, вони ліквідуються і знищуються. Є відтинки фронту, ми так жартуємо, кажемо, ну Прохоровка, перехрестя, де об'єктивно стоїть там 10-11 одиниць ворожої техніки, яка спалена, і все одно вони рухаються одними ж тими самими маршрутами. Також варто зауважити, що комунікація між бригадами стала набагато краще, і в зв'язку з тим, що ми обмінюємося інформацією, і розвідка посилила також свою активність наша, і професіоналізм зріс за період повномасштабної війни. Про деякі наміри противника ми знаємо заздалегідь, і відповідно можемо гідно його зустріти. Ну, це так, для розуміння, те, що ви називаєте Прохорівка, так, це одна із битв, відомих битв Другої світової війни. В 43-му році вже в ході наступу радянської армії відбувся бій між нацистськими військами і радянськими військами. Тоді закінчилося перемогою німецьких військ. Власне, ця битва, ну, дуже така... Дуже багато бронетанкових сил, скажімо так, там було використано, і якраз дуже багато бронетанкових сил там було втрачено. І це от ви зараз говорите, 80%, так, техніки такої бронетанкової, яка застосовується, вона знищується на отаких прохорівських рубежах. Можемо взяти за останні два тижні. Противник спочатку на короткому відтинку, я не за весь відтинок зараз скажу, за короткий, який в смузі відповідальності нашої бригади. Спочатку пішов на трьох БМП, які були знищені. Потім підтримку дав ще на двох, ще дві були знищені, це в один день. На наступний день пішов на двох танчиках, два танчики були знищені, один повністю, інший підбитий. Приїхав третій танчиком забирати той, який підбитий, вразили і тим, яким приїхав забирати. Відповідно, автівки, які забезпечують логістику і квадроцикли, якщо сприятливі погодні умови, тільки з'являються, відразу розвідка їх бачить, пішло враження. Тут дуже важливо заакцентувати увагу і подякувати принагідно нашим слухачам і українській нації за те, що, незважаючи на скрутні часи, продовжуєте знаходити в собі сили, а також можливості допомагати силам оборони. Саме завдячуючи вам, в нас сталий баланс технічних засобів, які дозволяють нам бути ефективні війни проти ворога і спільно з вами разом наближати перемогу.
Власне, якраз два дні тому з'явилося відео від вашого підрозділу, так, роти ударних безпілотників 92-ї штурмової «Ахілес», називається ця рота, якою керує Юрій Федоренко, з яким ми спілкуємося в нашому ефірі. Так от, було знищено, окрім того, що, як ви розповіли, ось цю таку коротку історію життя російських танків і бронетехніки, як то, кого евакуює і не доевакуйовує. Так от, на цьому відео два дні тому було продемонстроване ураження САУ «Мста-С» зенітно-ракетного комплексу «Стріла-10» і ще САУ-24 «Тюльпан». Це дуже така дороговартісна техніка, і за рахунок чого вона уражається? В основному за рахунок FPV-дронів. Знаєте, я сьогодні прочитав публікацію на українському ресурсі Forbes, український Forbes мається на увазі. Там такі є оцінки від журналістів цього видання, вони, поспілкувавшись із виробниками FPV-дронів українських, дійшли не дуже до таких приємних суджень. Мається, про що на увазі йдеться. Вони вивели, так би мовити, формулу, що зараз лише 10-15% потреб українського війська у FPV-дронах покриваються саме українським виробництвом. Край не вистачає інженерів у цій галузі, немає можливості масштабуватися. А росіяни в цей час в 6 разів більше виготовляють. От я не можу сказати, чи математика це правильна, чи можете ви її оцінити правильність, але оскільки ви зрештою і навіть оборонний комітет наш парламенту консультуєте, спілкуєтеся із ними, чи може це бути близько до реальності? Знаєте, я скажу дві речі. Перше, скажу емоційно. Мене реально дістало з новин читати в багатьох напрямках «все пропало». Мови оригіналу зараз скажу. Все буде добре. Я вас запевняю в цьому. Дещо трошки з затримкою, дещо з запізненням, десь треба підштовхнути, десь треба дати чарівний пендюль, але воно все полетить. Ну, це однозначно. Ми цим живемо і в це віримо. Що стосується кількості виробництва? Ну, про що ми кажемо, якщо державу планомірно знищували останні, напевно, 23 роки. Вбивали виробництво, інші країни боролися за розум, який був всередині. Кожен інженер, який проявив себе, він відразу забирався іншою країною, де йому пропонувалися потужні умови, утримання, соціального зростання, багато чого іншого. І завдячуючи Богу, що є справжні українці, які, незважаючи на те, що не було ні умов, ні сприяння від держави, знайшли собі сили залишитися і розвивати нашу державу всередині, піднімати її. За рахунок цих людей зараз і формується основний кулак, як ударний на полі бою, бо це не хтось інший ЗСУ, і кажуть, ну ЗСУ це ж хтось там. Ні, це ваші сусіди, ті, хто були вчора вашими сусідами, колегами по роботі, колегами по цеху, однокласниками, одногрупниками і так далі. Інженери – це також ваші сусіди, які просто зробили неможливе. До прикладу, в Україні є нічний бомбер, якого противник називають «Баба Яга», який намолотив, перепрошую за слані слова, але ми кажемо відверто, щоб люди розуміли, сотні одиниць ворожої техніки, сотні окупантів були знищені на полі бою за рахунок цих засобів. Це українська розробка, українських приватних компаній, які придумав український інтелект і зробили українські руки. Так, частково ми використовуємо комплектуючі, які виготовлюються в тому числі і в Китаї. Але всьому потрібен час для того, щоб розкачатись і більшість комплектуючих отримати можливість виготовлювати всередині нашої держави. На це все потрібен час і воля. Я впевнений в тому, що воля в українського народу є. Часу у нас немає, тому потрібно все робити сьогодні на позавчора, а не сьогодні на післязавтра. Тоді ще ваша оцінка з приводу того, що пише Інститут вивчення війни в доволі свіжих публікаціях. Вони пишуть, що ще літній успіх наших сил оборони під Бахмутом якраз став можливим, скажімо так, завдяки певній перевазі у засобах радіоелектронної боротьби. Це навіть так дивовижно читати в якійсь мірі. 26 листопада була така публікація від Інституту вивчення війни опублікована, що от саме перевага УРЕП дозволила ЗСУ успішно наступати в районі Бахмуту в серпні, в вересні і досягнути тих рубежів, на яких зараз зустрічаємо великий наступ, черговий новий великий наступ або тиск з боку противника на цьому рубежі, який ви, як кажете, залишається пріоритетним для ворога. І чому я кажу, що це трішки дивно читати, тому що, зазвичай ми чуємо, що росіяни в цьому сильніші, росіяни в цьому сильніші, вони більші, вони кількісніші, вони потужніші, а отут якось на Бахмутському напрямку вдалося досягнути переваги у засобах радіоелектронної боротьби. Перше,
Не буду вас питати, так от, знаєте, як то кажуть, допитуватися, а як же ж так нам сталося, що ми вийшло нам досягнути переваги? Я речі запитаю інакше. Армія РЕБів, яка у нас зараз має паралельно розвиватися із армією дронів, які її мають бути, а, пріоритети, а, б, ну, чи якось вже відчувається ось це масштабування щодо дронів, ви кажете, не хвилюйтеся, українці, все буде гаразд, воно поїде, а по РЕБах? Я не кажу, щоб люди не хвилювалися. Я кажу про інше, що не треба піддаватися панічним настроям, що там вкрали, там пропало. Ну, стільки можна. Зібралися вперед. Пішли захищати батьківщину і формувати потужний тил. А не зважати на те, що хтось десь щось вкрав. Всі, хто крадуть, будуть покарані. Обов'язково. Так чи інакше. Або по закону, або, знаєте, закон карми спрацює. Тому що на війні цього робити категорично неможливо. І в цілому. Сильна держава заключається в тому, що нульова має бути толерантність до корупції. Нульова. І це не просто слова, а мають бути конкретні дії. Що стосується РЕБ зіграв ключову роль. Я з цим не зовсім погоджуюсь, хоча поважаю всіх своїх колег, експертів, інституту, зокрема. Скажу вам так, що в силах оборони найскладніша робота – це робота штурмовика та піхотинця, які стоять на передових позиціях. Всі решта – РЕБ, РЕР, артилерія, розвідка, аеророзвідка, засоби БПЛА, розвідувальні ударні, системи реактивного вогню і багато чого іншого. Це все необхідні, конче важливі засоби для того, щоб забезпечити можливість нашому піхотинцю утримувати позиції на передній лінії, виявляти противника заздалегідь і молотити його, щоб мінімальна кількість ворога підійшла до наших передових позицій. І відповідно, коли ми вчиняємо ударну штурмову дію, максимально підтримати наших хлопців. Тому що там, де знаходиться нога нашого піхотинця, ця територія вважається офіційно деокупована. Дійсно, на Бахмутському напрямку радбригад налаштували серйозну систему радіоелектронної розвідки і радіоелектронної боротьби. Радіоелектронна розвідка – це наші очі, для людей, щоб було зрозуміло. За рахунок радіоелектронної розвідки ми бачимо присутність ворожих безпілотників в повітрі, де вони конкретно літають. Ми розуміємо, де працюють ворожі реп-системи, звідки вони випромінюють. А коли ми це розуміємо, ми можемо як подавити ворожі БПЛА за рахунок своїх засобів радіоелектронної боротьби, так само і нанести враження по ворожих засобах радіоелектронної боротьби, бо ми розуміємо, де вони стоять, де потрібно дорозвідувати. І дійсно, ряд бригад Збройних сил України достатньо ефективно всередині себе налаштували систему як радіоелектронної розвідки, так і радіоелектронної боротьби. І позитивний досвід, він масштабується. Наші пріоритетні завдання – закрити передню лінію окопи, щоб ворожі безпілотники, дрони камікази не могли скидати нашим хлопцям на голову вибухівку і влітати в них. Закрити шляхи сполучення, куди забезпечується логістика. Ми підвозимо особовий склад, боєприпаси, позиції. І відповідно поставити централізований РЕБ, який буде давити серійні безпілотники ворога і не давати можливості, в тому числі керованим авіалбомом, вражати прифронтові міста і працювати, в тому числі, попередні лінії. В цьому напрямку активно ведеться робота, і це дуже тішить, дуже-дуже сильно, що на деяких напрямках ми точно не програємо ворогу і забезпечуємо пріоритет. Але знову тут потрібен час. Пане Юрію, я, по-перше, нагадаю нашій аудиторії, що ми спілкуємося з Юрієм Федоренком, командиром роти ударних безпілотників «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади, яка виконує бойові задачі під Бахмутом. Під Бахмутом, де відчувається тиск ворога останні дні особливо активно, хоча він там ніколи цей тиск не зникав. Але, втім, повертаючись до початку нашої бесіди про те, що якраз останні дні пана інтенсифікація, навіть по зверненню Генерального штабу відбулася. Пане Юрію, а з чим це пов'язує? От це що? Це спроба ворога максимально натиснути на всіх можливих напрямках, де він максимально може це зробити? Це моя суб'єктивна думка, але я вважаю, що Російська Федерація пішла вже в передвиборчу кампанію. Диктатору Путіну треба показувати бодай якісь результати в війні проти України. Кожен рубіж, кожну позицію, навіть яка я мігуюча, про що ми поговорили на початку розмови, противник через свої засоби масової інформації намагається подавати як великі здобутки в війні проти України. Тому зрозуміло, що противник буде тиснути, треба про щось Путіну звітувати, перед поставлю три крапки, не хочеться їх взагалі ніяк називати. І відповідно до нового року їм треба показати результат, максимальний результат по окупації територій в Україні. Але чи вдасться ворогу те забезпечити, я впевнений в тому, що суттєвих тактичних успіхів противник мати не буде. Знаєте, коли говорять про східний напрямок, а східний у нас напрямок – це і Куп'янськ, це і Бахмут, це і Авдіївка, де зараз теж основна, напевно, що точка прикладання зусиль російської армії. Експерти припускають, що доцільно зосередити нашу увагу на обороні
цих напрямків і не сильно навіть у суспільній свідомості розраховувати на те, що ми зможемо проводити значні наступальні операції на цих рубежах. От поки росіяни мають собі в голові ось цей великий політичний план завоювання Донецької, Луганської областей, доки вони пруть його виконувати, от доти їх треба там ефективно знищувати. Ви з такою стратегією погоджуєтеся? В цьому є абсолютно раціональне зерно, але так чи інакше нам доведеться звільняти всю нашу територію, тому де є можливості провести ударні штурмові дії, сили оборони це обов'язково виконують. Що стосується в цілому, дивіться, я інколи, коли є час, але зазвичай немає, аналізую там заяви тих чи інших експертів або організацій, які роблять аналітику по війні. Все, що я хочу сказати, не заважайте, будь ласка, нашому головнокомандуючому воювати і робити те, що він добре вміє, йому та його команді. Тому що команда, яка змогла вистояти в найскладніші часи, за повною підтримку української нації, таки розуміє це на військовій справі і таки може бути ефективною. І найпростіше, коли виникли якісь непередбачувані ситуації або зріз натиск ворога, і є, я б не сказав, що невдачі, але трохи відбулося так, не так, як планувалося, так, не так, як говорили засоби масової інформації. І відразу ставити під ніжки, казати про те, що щось може бути некомпетентно, я б не радив цього робити. Чому не радив? Тому що ті результати, які були забезпечені силами оборони, коли в нас менше вогневих засобів, менше техніки, менше людей і всього, і вдалося деокупувати просто неймовірні території, майже всю Харківську область, це значні здобутки. І подвиг української нації, в тому числі професіоналістів, керманичів Збройних сил України. Тому я б довіряв виключно офіційним заявам і офіційним джерелам інформації. Якщо головнокомандуючий сказав, що у нас план і задум такий, значить план і задум такий. А все решта, це, друзі, можете для себе опрацьовувати і робити самостійні висновки. Ну, це якраз дуже притомна теза. Зараз якусь небезпеку і включати тим паче якісь критичні, вкрай критичні оцінки. Чи є проблеми у нашій армії? Так, звісно, є. З ними потрібно розбиратися. Чи відчуваєте ви можете розповісти, напевно, про сотні десятки цих проблем, які є, що можна покращувати і так далі. Але знецінювати роль українського війська і його генералів, його командирів, яке вистояло за підсумками минулого року, а нагадаю, що тоді була ціль російської машини знищити Україну як таку і державність як таку, але ми вистояли, зараз знецінювати повністю якісь ставити такі негативні маркери оцінки, ну це вкрай небезпечні все-таки події, і насамкінець я думаю, що всі розуміють, про що я говорю, про чиї пости, про які дискусії і про, ну, той, даруйте, якби то не використовуючи якихось таких негречних слів в ефірі, але те, що потекло зараз по різних каналах, і його зупинити складно. Мається на увазі така велика суперечка, яка виникла в нашому суспільстві з приводу того, кого винити, за що винити і в чому винити. Але, пане Юрію, до вас фінальне запитання, як до представника війська там, на передовій. Як армія, як ваші побратими ставляться до того, що все-таки якісь чвари проглядаються, відбуваються? Я розумію, прекрасно. Втома зараз захмарна, особливо у наших бійців на передовій. Як ви до цього всього ставитесь? Моя думка не може бути репрезентативною, тому що в кожного своє ставлення відношення. Я вважаю так, ті, хто кричать, щось пішло не так, питань немає. Йдете в військомат, це три комплектації, перепрошую. Загальна військова підготовка, профільна підготовка, лави Збройних сил України і покажіть, на що здатні. Війні проти окупанта. І все відразу стане зрозуміло. Що стосується чвар в державі, ми маємо пам'ятати, що Російська Федерація, коротко скажу, дійсно в країні є і корупція, є і неправильно прийняті рішення, і багато чого іншого. Ніхто не є доскональним, ніхто не є ідеальним. Але якщо те, що є в країні корупція, викривають правоохоронні органи, ведуться розслідування, є судові рішення, це значить про те, що в воюючій країні працює правоохоронна система. Починає працювати антикорупційна система. Це є дуже-дуже добре. Потрібен час і певний шлях, який ми пройдемо, для того, щоб максимально її придушити. Але ми маємо пам'ятати, що Російська Федерація витрачає навіть не мільйони, мільярди доларів на те, щоб дестабілізувати ситуацію всередині нашої держави.
і будь-який інформаційний привід, який розганяється дуже сильно, до прикладу, що хтось з керманичів не є компетентним в прийнятті рішення, це має негативний вплив в цілому на суспільні настрої всередині нашої держави і, зокрема, військо. Хоча військо переважно нема коли взагалі на настрої звертати увагу, ми зайняті війною, якщо чесно. Це так буває достатньо рідко. Тому я до чого? Що щиро прошу всіх і кожного максимально тверезо дивитися на речі і намагатися довіряти виключно офіційним джерелам інформації. І, звісно, весь час аналізувати. Чим більше ми аналізуємо, тим більш якісний висновок про ті чи інші події можемо зробити. Не довіряйте виключно одній думці, тим паче, яка не є на офіційній посаді. А я вам щиро дякую за те, що ви змогли долучитися до нашого ефіру і донести свої думки до широкого кола наших слухачів і глядачів на YouTube-платформі. Нагадую, це був Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади, котра зараз перебуває на Бахмутському напрямку. Говорили ми, власне, про Бахмут, говорили про чвари, які є у тилу, або навіть, можна сказати, в соцмережах, десь вони навіть так існують, можливо, правильніше буде так висловитися, і про роль безпілотників, про їхнє значення, про те, як ми їх виробляємо, про те, що вони досягають на полі бою. Спасибі вам, Юрію. Друзі, шановна наша аудиторія, дякую і вам. Залишайтеся з нами на черзі новини. Я ж вам кажу до нових зустрічей. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.